Але почнемо з військової ситуації. Пане Гнатош, до вас запитання. Дуже багато цього тижня говорилося про важливість радіолокаційного літака, який передають нам шведи. Це перша частина запитання. Друга частина запитання, як це може впливати в контексті, ми ж чекаємо на F-16. Колись вони мають з'явитися. Ну і друге, судячи з усього, є конкретна надія, що ракетами Сполучених Штатів Америки нам дозволять бити по російській території. Це може стати переломним у цій війні? Розвідка – це завжди добре. І засоби передові, які будуть сприяти покращенню даного показника, точно нам на руку, наразі і вчасно. Тобто якось так завжди трапляється, що озброєння нам дають в певній мірі запізнення. Чого б хотілося уникати? От ми цих літаків чекаємо, напевно, як манни небесної. І у передведенні щастя така історія, такий подарунок долі, це наступний крок, це будуть літаки. А от з літаками ми вже поговоримо по-дорослому. Ми нівелюємо тоді небезпеку застосування ними кабів, які вони кидають безбожно, нищачи, ну, тобто, наші оборонні редути, знищуючи наш особовий склад, тоді буде розмова зовсім інша. Допоможуть нам з небом, якість особового складу у нас на порядок вище, ніж нашого супротивника. І з новітніми системами розвідки ми будемо ефективніше могти відбивати їхні атаки. Всі хлопці, які з їхньої сторони перетнуть кордон, вони тут помруть і удобрять нашу землю. Питання в тому, що завжди були продажні шкури, які за гроші говорили те, що їм кажуть говорити. І були ті, хто мали чиясь гідність, мали от якісь такі свої переконання, могли відмовитися там від посади, від місця, для того, щоб відстоювати свої цінності. Отак воно і на війні. Тобто люди проявили себе в повній мірі. І ті, хто вчора рвали на собі сорочку і розказували про європейські цінності, при отриманні повістки з балконів злазять по ринвах і тікають по кутах. А ті, хто чемно боронили свою землю, ну, тобто вони з чіткими принципами, переконаннями і своїми якимось отакими моральними якостями. Воно було завжди, воно є, і я не відкрию вам таємницю, скажу, що вони будуть. А от чи дотримуватися цих темників, чи грати по чужих правилах, це вибір кожного. Їм же ж пальці в двері не засовують, правда? Тобто кожен визначається в своїй ролі в цій п'єсі самостійно. Ви вже, напевно, бачили на наших загальних планах Ірину Фаріон, яка вчора виграла суд проти Львівської політехніки. Поновлена вона на посаді. Має бути... Три речі, які необхідно ліквідувати для того, щоб люди повторно, як в 22-му році, морально стали готовими захищати свою батьківщину. Перше – це визначити термін служби. Це те, що необхідно, це те, що відлякує, це те, що понижує нашу боєздатність, бо ти в статусі необмежено придатного, якби хто питав. Якщо ти не хочеш робити з батьків-інвалідів, шукати собі якусь половинку так само з якимись вадами. Ну, тобто, дурити час, дурити свою націю. Другий момент. Встановлені правила гри. Якщо домовились за якесь фінансове забезпечення, людина заходить на контракт, норми перед нею мають бути витримані. А не заходили, були цифри 50 тисяч гривень, потім почали перемінювати, потім подобові, потім БРки. От правила змінюються в ході війни. І третій момент, який точно має значення, це якщо визначився зі спеціальністю, ти на неї заходиш і ти займаєшся цим ремеслом, цією справою. Оці три речі поправлять, зразу кількість бажаючих зросте на порядок. Друге, зараз але чому буде... тоді, ну ми ж, я перепрошую, я вас перебуваю, ми просто маємо, можливо, неофіційну інформацію, що, власне, оця, ну, ця формула, коли людина йде і знає, скільки вона може воювати, ну, її зараз Генштаб сам не може підтримати, тому що він розуміє, що, ну, в принципі, демобілізація під час повномасштабного вторгнення неможлива. От як це я знайти тут? Я дав одну пораду Генеральному штабу. Звільніть 100 денників.
Увільніть людей, які пішли добровольцями в перші 100 днів війни, от як воно розпочалося. Їхня кількість не є така значима, щоб похитнути оцю рівновагу, але це точно дозволить повернутися людям з війни героями. Ходити серед містян, серед своїх односельчан з високопіднятою головою. Тобто той, хто відвоював, той, хто відстояв свої переконання, той, хто не злякався і пішов боронити свою землю, своїх рідних, майбутнє своїх дітей, незалежно від обставин, незалежно від забезпечення, просто з глибокими переконаннями. Велика частина з тої публіки підписала контракти. Велика кількість людей залишиться і надалі у війську. Але ці речі дозволять просто оновити, знаєте, як вітер змін, і воно дозволить людям повірити, що, знову ж таки, є правила, і їх можна дотримуватись. Ініціатива, яка чекає Україну у майбутньому, з Марією Берлінською, тобто з Вікторією Дронс, разом будемо розпочинати проект формату підготовки людей, які будуть готові підписати контракт з якимись підрозділами чи силовими структурами для проходження служби. Їх буде забезпечено якісною підготовкою. Ми готуємо в секторі БПЛА. За нашими плечима підготовлено більше 13,5 тисяч пілотів для різних служб, відомств, підрозділів. Так само їм буде начитана якісна тактична медицина, основи інженерії, зв'язок. Люди, відповідно пройшовши ці підготовки, ці курси, підписують контракт, попадають на БЗВП, навчальний центр, де поглиблюють свої знання. І вони заходять в підрозділи, які вони обрали, які вони визначили. Не в які їх загнали, чи які їх там купці вибрали, а куди вони б хотіли потрапити. І служити поруч з тим, з ким ти хочеш служити. Для того, щоб якісно могти виконувати свій основний обов'язок – боронити свою батьківщину. Це те, що буде в майбутньому, це те, що попрошу за чим слідкувати, тому що, ви знаєте, я казав, що в перемоги є хресна мати, ім'я і підготовка. І на ці речі необхідно зважати, ну, і максимально акцентувати і фінансувати. Гнатош, я скажу, що їм потрібно. Їм потрібні дрони, вони надзвичайно інтенсивно нарощують свою аеророзвідку, формують з роти батальйон. Це одні з кращих наших вихованців. Ну, тобто, вони говорять про технології, звернули увагу. Я би хотів повернутися до такої історії, як корупція. Корупція – кислота. Вона руйнує, нищить, в певній мірі вільність забезпечує. Більша проблема України – це зрадники. І зраджують завжди люди. І носять вони вишиванки, і говорять вони різними мовами. І працюють вони на розвідку не лише Російської Федерації. В нас хватає манкуртів, які представляють інтереси інших держав. На жаль, воно є присутнє так само. І кваліфікація з точки зору законодавства має бути така ж сама. Ми маємо про це думати. Я дуже хочу побачити пана Шабуніна, який ухиляється від служби в Збройних силах, який уникає цих речей, скандали, про які йдуть по всій Україні. І таких, як він, є безліч. Таких героїв свого часу, своєї позиції, які у час біди, у час важкий для країни, тікали в Лондон, тікали в Варшаву, тікали світ за очі. Вони не йшли боротися за свої переконання. Вони банально тікали, тому що величезна кількість серед таких грантоїдів – це є люди качиного серця. Леви, вони стоять до кінця. Ми віримо в майбутнє, ми віримо в перемогу. Ми боремося за будь-яких умов, що б не було, як би б не було. І от таких хитрожопих ми хочемо виводити на світлу воду. І таких спікерів ми хочемо бачити на ефірах. І дивлячись їм в очі, казати: «Шановний, а де ти був? Як там ярмарка в Варшаві? Що там Краків? Кава хороша? Як Відень? Як ви себе почуваєте?» Люди, які говорили про те, що треба воювати з росіянами, треба нищити ворога, вбивати москаля. Коли москаль прийшов, вони втекли. Хтось рекорди ставив, хтось за такий короткий проміжок часу перетинав кордон, як хтось Тису не перепливе. Розумієте? От де проблема. Проблема в зрадниках. Ми повинні з вами зараз задати моду на технологію,
на любов до батьківщини. І оце бути в пікселі чи бути в мультикамі – це є героїзм. Ці люди мають не опускати очі, не губитися в натовпі. Вони мають гордо проходити, і їх кожен має хотіти обняти. Підійти, сказати дякую, пригостити кавою. Долучайтеся до перемоги, долучайтеся до підготовки. Не будьте байдужі, від війни не можна втікти. Вона як тінь, вона нас доганяє. Війну можна тільки зупинити, і зупиняється вона перемогою, тому що в іншому випадку вона буде повторена, і вже відбиватися будуть наші діти. Росіяни вкрали в українців понад 200 тисяч діток до 18 років. В Європу втекло від 6 до 8 мільйонів, нехай мене поправлять. І пан депутат сказав, що є така думка, що світ готовий воювати, тягнути жили з Російської Федерації українцям. Та це не думка, це реальність. Тому що з кожним роком бажаючих повернутися назад буде все менше і менше. І вони крадуть найважливіше, вони крадуть майбутнє цієї держави. Хочете допомогти? Допоможіть зброєю, допоможіть вольовими рішеннями, допоможіть людьми. Надавайте засоби відповідно до часу і значимості. Літаки F-16 рік назад могли поламати хід війни. На самому початку вони взагалі могли змінити хід цього протистояння. Росія стає готова до цих речей. Ми робимо надзвичайно важливу справу. Ми маємо готувати людей до цього протистояння, тому що ми вчимо нашого ворога. Росія може поставити під штики, на секундочку, до 20 мільйонів людей своїм-то населенням, населенням. В них проблема в оця вузьке горлишко у підготовці, тому що свого часу вони познищували свої центри. Вони хотіли перейти на висококваліфіковану армію, і відповідно, в них немає цієї можливості якісного прогону. І поки вони і готують оце поповнення, в атаках стирається оцей резерв їхній. І воно йде по колу, по колу, по колу, по колу. Але в прямому протистоянні там двох сил в однаковій моделі. Там, де більша кількість, там буде перевага. Ми повинні воювати технологіями. Для цього нам необхідно залучати оці прогресивні речі, імплементувати якісний зв'язок, ті ж самі дрони. Оператора Ахілеса, наші курсанти. І в наших центрах, умовно, ви можете побачити їхні агітматеріали в форматі того, не знаєш, куди долучитися, ти відчуваєш себе якісним пілотом. Будь ласка, там тобою не будуть закривати дири. Ти там будеш ефективний і будеш робити те, що ти вмієш. Літаємо FPV-шками на 25-30 кілометрів. Росіяни собі цього дозволити не можуть. Але в кількісному, в кількісній перевазі в застосуванні бортів у них вже є перевага, тому що в них є лінійні виробництва. І про це треба говорити, і це треба розуміти. І нам про це так само треба думати і налагоджувати. Оце те, що має значення. Боротьба з зрадниками, мода на інтелект, мода на героїзм. І от оце шанування хлопців, які боронять цю землю, оце точно має значення. Вони повинні відчувати себе потрібними. Сьогодні я прибув в формі, сьогодні я прибув от в такому вигляді, як мене бачите. Для того, щоб... Нагороди, ви вперше в нашому ефірі з нагородами. Це, я просто не виходжу в публіку в такому вигляді. Сьогодні на часі, тому що наших львівських хлопців, 125-ту бригаду, обливали брудом. Великі кількості засобів масової інформації. Хоч хлопці трималися за позиції зубами, їм поклали зв'язок, їм поклали старлінки. Російські реби кращі в світі. Вони поклали оцей зв'язок. Відповідно, хлопці глухонімими боролися, тобто відстрілювалися і командири герої, і офіцери герої. Це наші пацани. І ми повинні завжди їх підтримувати. І щоб не було казати, закрили писки, вони наші. Бо критикувати цих людей може тільки такий же самий в пікселі або в мультикамі. Ми маємо цінити своїх пацанів, ми повинні підтримувати наших командирів. Вони є наші, вони є львівські. І оці слова підтримки має відчувати кожен військовослужбовець, чи це 103-я бригада, чи 80-та, чи 125-та, чи хтось там з якісь підрозділи
Національної гвардії України. Вони повинні відчувати цю підтримку своєї землі, своїх отих колег, ну, місця, а не вирішувати проблеми в самотужки. Це набагато легше розмовляти дипломатам, коли за плечима потужна армія. Той солдат себе набагато краще почуває, коли відчуває, що за його спинами, за його спиною люди, які йому вдячні. Мотивація з'являється. Не за гроші, не за посади, не за звання, за майбутнє наших дітей. От для чого ми стоїмо. Підтримуйте наших, цініть наших. І оце то, що дозволить краще виконувати поставлені задачі. А час важкий.